Другий тиждень поспіль не менше ніж 1,5 тисячі на день охочих вакцинуватися від коронавірусу. Такі дані розповів Суспільному гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар. Вже другий тиждень поспіль у нас іде рекордна кількість вакцинованих містянь. Кожного дня цифра коливається, але ж вона не нижче ніж по 1,5 тисячі. І досягає іноді до 2075. Навіть один день був, коли у нас було 2700 вакцинованих за сутки. Ми дуже вдячні за розуміння містян, за те, що врешті-решт всі, так би мовити, прониклися питанням, що це необхідно. На пункті вакцинації біля обласного молодіжного центру сьогодні люди займали черги за 1,5–2 години до відкриття. Черга з охочих вакцинуватися розтягнулася приблизно на 50 метрів. Я прийшов сюди о 1-й годині, відкривалося воно о 2-й, і ось тільки зробив. Я був 53-й. Довго виходить, 1,5 години десь. Не хворіли ще. Так мені 70 років. Я ж боюсь захворіти. Захворію, так не дай Бог. А так же мені легше. Я не говорю, що я вже все, спасусь. Ну, хоч легше ж перенесу. Всього в області двома дозами щеплено 184 662 людини, однією – 251 285 людей.